Друзі, привіт! Я Василь Кіш із дуже радісною новиною. Тому вже можете ставити лайки і коментувати це відео, адже є чим привітати 14 жовтня у День Покрови Пресвятої Богородиці Українського козацтва і, звичайно ж, Днем захисників і захисниць в Україні. 13 серпня Голос Карпат за сприяння благодійного фонду виноградів оголосив збір на джип для виноградівців у ЗСУ. Ми закликали кожного долучитися, хто скільки може, щоб придбати джип разом. І сьогодні, 14 жовтня, пікап позашляховик Ford Ranger уже вирушив за кордону у напрямку Виноградова. Вірою і правдою служити нашим захисникам з Виноградова у ЗСУ. Тому радий оголосити збір успішно завершеним. Ну і на завершальний звіт, як це стало можливо. На рахунок благодійного фонду виноградів надійшло і акумулювалося 104 192 гривні. Немала цифра, але потреба була удвічі більшою. Подвоїти суму вдалося завдяки окремим внескам команди однодумців благодійного фонду виноградів. Також дуже доречною стала акція від супермаркетів «Грант», де протягом тижня проводився розіграш з подарунками для покупців і 5% від суми загальної кількості чеків, а це 33 700 гривень, також іде на джип для виноградівців. Тож джип уже в дорозі. Вітаю всіх з успішним завершенням збору і дякую кожному, хто долучився і допоміг виноградівцям у ЗСУ. З вами був Василь Кіш, ставте лайки і вітаємо наших захисників і захисниць разом!